Добрий день! Я Горгана Руслана. Мені 10 років. Я навчаюсь в школі-інтернат номер 1 у 4 класі. Наш клас дружній. Ми приймаємо участь у всіх шкільних заходах, за що ми отримуємо грамоти та нагороди. Мені дуже потрібні босоніжки, туфлі, кросівки, гарна ковтинка та учнівська форма. Я люблю складати пазли та гратися з ляльками. Дуже прошу купити мені пазли та ляльку. З повагою, Руслана.